Орієнтир на Суперлігу. Таке завдання на цьогорічний сезон отримали хмельницькі новаторівки. І, власне, одразу ж взялися виконувати. Перше, що зробили, хоч і не суттєво, та все ж оновили команду. У нас додавились молоді дівчата, додавилась одна дівчина опитна вже. Я не можу казати, щоб сильно оновився на склад команди, але є над чим працювати. У дещо оновленому складі наші дівчата дебютували вже цими вихідними. Новаторівки вдало стартували у першому турі вищої ліги. До слова, розпочався чемпіонат саме у нашому місті. На базі спорткомплексу «Новатор» місцеві волейболістки зустрічали суперниць з Миколаєва, Вінниці та Білої Церкви. Це взагалі перший тур. Ми граємо вдома. Трошки нервова така ситуація в команді, бо перерив великий, ігор давно не було. Взагалі непогано. Є мінуси, є плюси. Хтось краще зіграв, хтось хуже зіграв. У перший день наші дівчата здолали миколаївську «Южанку», у другий – вдалий старт закріпили. Та з рахунком 3-1 переграли суперниць з Вінниці. Суперники непогані були. Миколаїв і Вінниця взагалі цього року тільки ввійшли в вищу лігу. Я вважаю, що вони непогана команда. За наші перемоги дуже задоволена і буду не те, що старатися, а надіятися, що в майбутньому в нас також чекають перемоги. Наступна гра у дівчат виїзна 17-19 листопада. Хмельницький «Новатор» зустрічатимуть у Білій Церкві. І сподіваємося, там наші волейболістки продовжать виграшну серію. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова. Новини телеканал «Ексклюзив».